Сьогодні міжнародний день боротьби з бідністю. Ми пропонуємо і вимагаємо зосередити зусилля парламенту на боротьбі з бідністю. Ми зареєстрували законопроект номер 4998, який передбачає індексацію пенсій для українських громадян. Ми вимагаємо розглянути в парламенті законопроект 4491 про те, щоб українські пенсіонери отримали безплатно ліки. Сьогодні такі ціни на ліки, що люди мруть, бо не мають можливості їх купити. Тому безплатно від тиску, від серцево-судинних захворювань, від діабету українці мають отримувати ліки. Ну і підтримка Чорнобиля. 30 секунд, будь ласка. У проєкті наступного року ми вимагаємо відновити чорнобильські програми для того, щоб чорнобильці отримували те, що належить їм відповідно до закону про соціальний захист чорнобильців. І останнє питання. До вас вимога, прохання, пане голово. У січні цього року парламент проголосував законопроект про те, щоб жінки в 55 років мали можливість виходити на пенсію. Президент, на жаль, наклав вето на цей законопроект. Я пропоную винести його на розгляд парламенту, проголосувати і дати... Дякую вам.